Польові командири дають команду починати. Це не відкритий урок для курсантів військового училища. Імітацію наступальної операції демонструють керівному складу Генштабу ЗСУ. Від правильних рішень цих командирів залежить не лише успішне виконання бойових завдань у зоні АТО, правильний розрахунок спецоперації допоможе вберегти людські життя. Десантники спочатку пристрілюються, потім розпочинається штурм. З неба прикриває справжній винищувач. Війська йдуть в наступ. Кілька сотень особового складу задіяли до навчань. Ними керує начальник Генштабу Віктор Муженко, щоб розробити єдину стратегію ведення бою та налагодити роботу підрозділів. На фоні цих навчань ми проводимо навчально-методичний збір для керівного складу Збройних сил. Мета даного заходу – це, я вже сказав, сформувати єдині підходи, єдину методику підготовки особового складу. Усе, що продемонстрували десантники особовому складу ЗСУ, базувалося на досвіді ведення бойових дій на Донбасі. Все, що бачили, провели та відпрацювали з урахування досвіду, який отримали в зоні проведення АТО. Тобто вчили того, що може знадобитися. У мирний час, кажуть у Генштабі, військові навчання проводили раз на рік. В 2015-му таких зборів було 15. Цьогоріч навчань не поменшає. Яна Мацієвська, Ігор Крокодим, UATV.